Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікава, класна тема. Сьогодні поспілкуємось про коробки передач, які на автомобілях стоять, які краще обрати, не кинемо лайфхаки. І в цьому допоможе сьогодні пан Євген. Євген – це хлопець, якого ви вже бачили не раз у нас в кадрі, і він саме займається ремонтом коробок. Доброго ранку! Доброго ранку, Ніколай. Дуже багато людей дзвонило з Германії. Ну, от реально, що робити, я не знаю. Я зараз собі зекономлю, буде все чудово. Все буде робитися для зарабатування грошей. А те, що там є ще масло в редукторі, ніхто навіть і не думає. Гідротрансформатори вже роблять неремонтопригодні. Список автомобілів, де стоять без геморройні коробки. Продають навіть в аварійному режимі, коротше, це умельці. Як це передбачити? От взагалі ніяк. Чому люди кажуть, що краще мастило не міняти? З времен 90-х годів. Я за собою тягаю величезні вантажі. І живе там. Бачив там борщ. Друзі, дуже коротесеньке, але важливе повідомлення. Мені потрібен особистий бізнес-помічник. Всі деталі будуть внизу під відео. Приємного перегляду. А тепер до суті самої відео. Нам дуже багато поступає дзвоників, люди постійно запитують, яку коробку обрати, або варіатор, або гідротрансформатор, або робот, де є найкраще життя і взагалі, чи є життя у цих коробок. На що дивитися при виборі автомобілі і скільки дорого буде коштувати ремонт тої чи іншої коробки. От про це сьогодні саме і поспілкуємося. І допоможе нам, як я казав вже, Євген. А скільки ви вже займаєтесь ремонтом коробок? А то щось я десь 20 років. Ну, я пам'ятаю, ми знайомі років 7 десь, напевно. Ні, 5. 5-7 десь так. А які крінжові ситуації були за 20 років? Таких особо і не було. Все рішалось. Ні, я розумію, що все воно вирішується. Мається на увазі, коли людина їздить. От як у нас є ряд айтішників, і ми їм спеціально пишемо на таточку. Коли загорається красний чайничок, то все треба зупинитися. Мастило треба в двигуні міняти обов'язково. Іноді його треба ще доливати, іноді треба міняти гальмівні колодки. Тобто є такий пласт людей, що вони не розуміють, що автомобіль треба обслуговувати. Таке враження, от як типу електричку. Я куплю собі електричку і все, буду тільки заряджати. А те, що там є ще масло в редукторі, ніхто навіть і не думає. Точно так же і про коробки передач. Люди, вони в анотації читають, що там срок служби експлуатації на все життя автомобіля. Так, але не в нашій державі. То, что завод-изготовитель, да, сделал ее там на 3 года или на 100 тысяч, да, она отхаживает и все. Но нам, как правило, достаются эти машины уже после 100 тысяч из Германии или после 3 лет. Вот. И уже тут уже всплывают все самые интересные моменты. Масла выкатанные, но человек продолжает верить в то, что масло там менять не надо. Коробка-автомат – это узел, который построен на трении, то есть фрикционные диски трутся о стальные диски. То есть благодаря этому останавливается тот или иной планетарный ряд в автоматической коробке передач со временем. Фрикцион представляет собой губку. Вот просто губочка, которая впитывает в себя масло в распущенном состоянии, когда он находится. При включении той или иной передачи зажимаются фрикционные диски с остальными дисками. Фрикцион из себя выдавливает, скажем так, масло для того, чтобы он не сгорел, поскольку фрикцион является просто, скажем так, наклеенной бумагой, там, кевларом на стальную основу. Температура на поверхности трения пары фрикцион-стальной диск. Если представить там 5-литровый какой-то мотор в кикдауне, то на поверхности температура достигает 800 градусов. Фрикцион является отводом этого тепла благодаря тому, что он из себя вытесняет масло. Если мы не меняем масло, масло начинает со временем в процессе трения фрикционов, шестерен, в нем появляется в масле взвесь пыли, большое количество. Эта взвесь пыли начинает засорять поверхность фрикциона, и со временем он становится не таким вот пушистым, как бумага, скажем так, мягким, он превращается в буквальном смысле слова в текстолит, а стальной диск, который имеет ханинговку, такая же ханинговка, как в цилиндрах двигателя. То
То есть вот кольца, где у нас работают, у нас ханинговочка там присутствует. Эта ханинговка стирается за счет того, что фрикцион становится дубовеньким, работает не с маслом, а уже с абразивной вот этой вот сумесью. Жижей, да, назовем ее. Вот, начинает заполировывать вот эту вот ханинговку. Он ее вытирает просто до зеркала. Соответственно, фрикцион уже начинает работать не плавно, вот он в зацепление зашел, а он начинает прыгать по поверхности. Это очень часто так называемый эффект шадр, когда вот мы слышим, как после гусеничного трактора по асфальту едем, вот этот вот такой звук. Вот это вот первое. Второе. Все коробки построены на принципе, как и двигатель внутреннего сгорания, валы, барабаны, многие детали крутятся в обычных биметаллических или тефлоновых втулках. Эти втулки изнашиваются так же, как и если не менять масло в моторе, у нас первым делом стучат вкладыши. То же самое в автомат-коробке. Просто мотор все меняют каждые 10 тысяч обязательно, и это как отче наш даже не оговаривается. Но в коробке те же детали, плюс гидроблок, плюс фрикционы, плюс эти втулки, оно все начинает изнашиваться. И этот процесс, как бы он так комом наваливается, изнашивается все одновременно. И детали как бы дорогущие, гидроблок, фрикционы, в принципе, это расходник, это дешево, а вот гидроблоки, гидротрансформаторы, которые на новых машинах уже не ремонтируются, с завода делают их уже неремонтопригодным, это все потом очень дорого менять. Поэтому банальная замена масла, недорогая, даже если просто слить-залить, без полной замены, это... Чисткова замена масла, да, на УАЗе. Да. Масло должно быть чистое и новое. Там не обязательно гоняться за там супер-турбо оригинальными маслами там по $100 за литр. Это, ну, что это такое за масло $100 за литр? Это фольксвагеновские масла в раздатке. Там больше даже $100 за литр. В дифференциал Торсона. А, там, где история с гипоидной. Да, да. Тобто, друзі, щоб було зрозуміло, я розумію, що для багатьох не зрозуміло, що Євген розповів, але сама біда заключається в тому, що от прикиньте собі губку, коли миєте посуду, от приблизно така текстура є на одному з дисків, а їх там пакети. В пакеті стоять в середньому, ну, в залежності від конструкції коробки, там від 5 до навіть 12 штук. В коробці в середньому 60 фрикціонів. Ось, і коли вони забиваються, і вони не впитують в себе масло, то вони становяться жорсткими. По фрикціонам і стальним дискам. То, що говорив, покажу ханінговку. Вот абсолютно нові стальні диски. Вот на них прекрасно видна ханінговка. Це такі от продольні полосочки. Вот новий фрикціон. Вот что он из себя представляет, это вот при большом увеличении видно, что это бумага или кевларовый состав, там кто как хочет так называет, но это бумага, поскольку ножом она срезается просто элементарно. Вот, вот это вот фрикцион держит вот эти огромные моменты температуры. Так, значит, сразу вот рядышком во все тяжкие это фрикцион, который уже превратился в уголек. Вот. Вот здесь вот этот фрикцион уже не впускает в себя масло, не выпускает при сжатии из себя уже ничего. Вот он блестит, то есть так, как мы их называем, текстолит. То есть если вот новый, вот видно, что он вообще нет у него даже признака блестящего покрытия, то тут уже он блестит. Вот стальной диск, по которому он уже прыгает. Вот, то есть это уже фрикционы, которые пришли полностью с остальными дисками в негодность. Синий цвет, соответственно, перегрев. Вот бэушные фрикционы с остальными дисками. Вот, тут вот хорошо видно зеркало. То есть если на новых зеркало не видно, вот не видно, что телефон над ними находится, над остальными дисками, то тут уже отражается, вот телефон цвет виден. Вот, вот фрикционный диск. Это, в принципе, рабочие фрикциончики. Но скоро уже будут нерабочие стальные диски.
Это тот вот момент, который заполировывание происходит поверхности фрикциона, ой, поверхности стального диска. И потом тот случай, как с тормозными дисками и колодками, они начинают, диски и колодки, пищать, но здесь просто вибрировать, не входить в качественное плавное зацепление пара трения. Тому, якщо підтримати отакий перший блок, якщо ви будете частіше міняти мастило, то буде у вас щастя. Я, наприклад, не так. Як часто треба міняти мастило? Максимум 30-40 тисяч. Це в автоматі, це в гідротрансформаторі? В любой коробці. Це щоб так не лякати клієнта. А так, в принципі, можна і почаще. Ну, я міняю раз 20 тисяч, тому що я за собою тягаю величезні вантажі, і коли тягнеш машину, то після 20 тисяч, тобто я через кожну заміну масла, я міняю мастило в коробці. Тут іноді, коли я поїхав через Румунію, через гори Румунії, потім я поїхав тур в Словаччину також з причепом, у мене туди таке болото зливалося, вже такі гудрони, це на 20 тисячах. А прикиньте, якщо ви катаєтесь там 200-300 тисяч, ніколи не міняєте мастило, і вам кажуть, ото працює і не міняє. До речі, а поясніть з научної точки зору або з технічної точки зору, чому люди кажуть, що краще мастило не міняти? Это пошло, я уверен, с времен 90-х годов, когда были еще на Мерседесах гидравлические коробки, то есть управление было сугубо гидравлическое, там очень модные на то это и на сегодняшнее время системы управления стояли. Тоже надо будет вам фотографии сделать, что в гидроблоках откладывается, какое количество грязи откладывается. Так, значит, по поводу отложенного большого количества грязи внутри коробки, вот хочу показать на примере распространенной коробки с Toyota RAV4 2006 года. Вот сейчас вот на одном кадре я сниму, покажу, что такое отложенное много грязи. Достаем, вот берем лопаточку, вот там вот такое вот, вот откладывается, вот такая вот, а ну Костя засними, хорошо видно, угу. Вот такие вот, прям на лопатке вот видно, что шуба самая настоящая, вот. Это один гидроаккумулятор. Потом второй, при том, что это, я повторюсь, это не сгоревшая коробка. Это просто вот 2006 год. Они там ездят. Ездят, при том, что никаких проблем. Ну, до тех пор, пока вы не поменяете масло. Очень часто у людей вот, при замене масла... То есть, как это вот сейчас показать? Вот такое вот оно растекается. При замене масла или же сальника, сальника полуоси, они там любили течь левым сальником полуоси, у них коробка останавливалась просто после замены сальника. О, вот оно, шикарное видео. Вот смотрите, что получается внутри гидроблока на сепараторной пластине. Шарочек выни. Вот. Так, Костя, ты хорошо снимаешь? Я фокусирую. Да. Вот такие вот просто сталактиты. Вот я их снимаю лопаткой. Вот оно. Такие вот отложенные коржи, ну, грубо говоря, масло на бутерброд. Вот. Это болото, вот, кстати, очень хорошо видно, вот этот вот канал сними.
вот я отсюда просто раз и достаю вот такую вот тоже штуковину. Вот она. Везде по гидроблоку. При замене масла вот это вот диким темпом попадает под подвижные клапаны внутри гидроблока. Вот клапана, которые вот ходят, перемещаются. Не знаю, на этом видео их не будет видно. Ну, в общем, вот такое вот количество болота аккумулированное. Вот оно просто засоряет клапан. Клапан зависает физически. Все. Поэтому, чтобы это предотвратить, масло должно быть поменено с фанатической частотой. Вот эта грязь, она откладывается и живет там. Я людям привожу примеры на примере грязного ведра. Вот там, если в ведре вот осела грязь, она там живет, ну, вот она просто, вы можете там в этом ведерке ополаскивать руки, эта грязь не поднимается. Но если мы выльем воду из ведра и нальем туда новое, там будет взвесь вот этой вот грязи. То есть не осевшего болотца, а новое масло обладает классными моющими свойствами, оно поднимает всю эту грязь. И если долго очень не менялось масло в коробке, то новое масло поднимало пыль, и коробка останавливалась. Электронные коробки это чуть прощают, но есть тоже такие моменты, что у нас были моменты, человек приезжал своим ходом, после замены масла машина уже не выезжала с подъемника. Тобто це все наслідок того, що люди своєчасно не міняють мастила, збирається бруд і на... Щоб було зрозуміліше, є така історія, є соліної, там плунжерна пара така, вони з шариком, і шарик він попадає в саму пліту. І там, якщо це місце розбите, то оця грязь, вона підзабиває місця і начебто працює все чудово. Але коли ви заливаєте нове мастило, воно має ще ефект має класний, і це все розмиває, і потім оці щілини, що роздовбані, через них вже тиск не тримається, так як воно трималося з ним. І потім бах, пінки, толчки, і коробка сходить з ума, і нічого з цього класного не виходить. Так от для того, щоб до цього не доводить, треба своєчасно міняти мастило. Які ще є варіанти захистити коробку? Обов'язкова мийка радіаторів охолодження. Люди забывают, что вот машина работает, все, она как бы как и наш организм, не приносит там никаких нареканий, пока молодой, пока все, но сезон пуха. Ты стоишь в пробке и просто наблюдаешь, как в соседнюю машину вентилятор, работая при работающем кондиционере, засасывает огромное количество пуха. Там персидские ковры между радиаторами. Короче, щоб було зрозуміло, я зараз спробую пояснити. Спочатку, якщо безліч автомобілів зараз вони йдуть турбовані з кондиціонерами, перше стоїть, як правило, радіатор інтеркулера. За ним стоїть радіатор кондиціонера. Третій вже радіатор, він стоїть основний і саме в контурі основного радіатора, зачасту, не завжди, але зачасту, і саме є контур охолодження коробки. Так от, між оціми пластами, між оціми бутербродами, збирається стільки пуху, що через пух, через відро, через войлок воно не продувається нормально повітря, і тому воно не охолоджується. І саме тому раз в рік після пуху от дуже класно було просто заїжджати на мийку і мити радіатори. Хоча іноді треба буде збирати, розкидувати морду, розтягувати радіатори і мити. Але це все одно набагато дешевше, ніж потім ремонтувати коробку. Да. І двигун в тому числі. Тому що... Двигун легше. Двигун чому? Тому що там радіатор здоровий, да, і на двигун вистачає. Тобто, якщо йому кокси не давати, то воно трохи буде прощати. Термостат буде відкриватися раніше. А для контуру коробки в цьому радіаторі відведено отак от місце. Воно охолоджується в рубашці, в той, що охолоджується мастило. А, до речі, яка робоча температура мастила? В ідеалі це 90-110 градусів. То есть есть коробки, вот новые Volkswagen, почему-то они их сделали, они там фактически работают в температуре 115 градусов. Ну я к чему? Потому что частейше на сервис приезжают, чтобы нужно было денежку листать и помогите нам прокормить наших деточок. Мы тоже есть их хотим. Владельцы американских пассатов, гольфов, вот очень часто у них, вот кто смотрит,
выматывает втулку масляного насоса. Это сугубо перегрев. То есть ее, скажем так, рабочая температура, которую завод сделал, вот я просто делаю машины после замены того же насоса, я катаюсь, смотрю, температура 115 градусов. Но если человек ее загрузит, эту машинку, и поедет куда-то в песок, в Карпаты, по трассе со скоростью 160-180, установив защиту поддона, засаженные радиаторы, все это перегрев и выматывание втулки масляного насоса, распространенная болячка. Мається на увазі, ставлять поддон для того, щоб не розбивати, але поддон, він не має допуску повітря, і воно не охолоджується так, як треба. Накиньте сюди ще напух, і те, що робочу температуру зробили трошки вище, ніж температура самого мастила, і ось вам цей борщ приходиться, переварюється, переламується, пересушується. Як будь в такому випадку? Чи є слідкувати, якісь? Тільки слідкувати. Слідкувати за чистотою радіаторів, слідкувати, ну, я собі на літо захист двигуна знімаю. Я його ставлю сугубо взимку, тому що розумію, що зганяння жари, воно необхідно. Ну, як бути, звісно, машинам, які там супертурбонізькі, ну, беда. Но тут надо понимать, что это все превращается такой в кокон закрытый, и охладиться ему вообще никак. Окей, додаткові радіатори, чи варто їх ставити? Да, це круто. Це реально круто, це працює. Це в будь-якому разі не буде зайвим, правильно? Вообще ні в коєму разі. Це тільки плюси. Тільки там треба... Не на всі коробки воно піде. Не на всі, но... Це так, забігаючи наперед, щоб ви зараз не бігали, не біжали собі замовити радіатор, не на всі коробки можна ставити. Зараз Євген про це поставити більш... Поставити-то можна, тільки це... Термостат. Він не треба. Термостат. Ну, смотрите, от я всім об'ясняю. Термостат. Для чого термостат? Щоб швидше нагріти. Какая цель преследується при установці дополнительного радіатора? Щоб охладити. Так з чим, виходить, ми... Ставим термостат, чтобы нагреть, а радиатор для того, чтобы охладить. А как будь взимку? Коробки не болеют от переохлаждения, они болеют от перегрева. И все. То есть нам надо ее охладить. У нас сейчас больше жара, нежели холод. У нас и зим-то уже нет. Вот. Поэтому ну, термостат, как по мне, это усложнение установки радиатора. Если так радиатор можно поставить, просто там патрубки красивенько проложить и все. Какая опасность в радиаторах? Установка радиатора – это творческая работа. Это надо подойти к этому. Клиент не должен при этом там кипишевать, что мне надо вот через 2 часа уехать, или почему так дорого. Радиатор, чтобы установить, нужно это сделать очень красиво. Потому что это даже лицо автомобиля, его видно, этот радиатор, как бы он же впереди всех радиаторов стоит. А вопрос такой больше по способам эксплуатации. То есть, допустим, у нас ну, масло пока не слил, ты не понял, что оно черное полностью в коробке. Допустим, по температуре масла в коробке, вот если не во всех автомобилях есть датчик температуры масла, да, ты не понимаешь, что оно в моменте перегрето или перегревается. Если пойти больше в настолько в неочевидные факторы, которые продлевают жизнь коробки, просто эксплуатация ее. Или, допустим, что делать точно нельзя с коробкой. Вот в плане вот человека обычного абсолютно, который не разбирается внутри. Це Тимофей щойно купив собі нового автомобіля, і в нього вже ручки трусяться, тому що він вчора міняв мастило і бачив там борщ. Так навпаки, я хоча б мастило поміняв, хоча б побачив, що там є. Типу, мені не так страшно вже, тому що я розумію, як це виправити. Для автомат-коробок, мабуть, саме страшне – це пляж і парковка супермаркета. Там, де пацики крутяться на місці, а пляж – це де ти засадив її в піски і просто її... Сжег еще друга машину, который пытался тебя вытащить. Все. А так ну, или буксировка, коробки... наверное. Буксировка. Буксировка – это инша тема. Николай Николаевич тягает, он на Вольве, которая я вообще, мы с пацанами так дивимся на эту Вольву, ей вот памятник надо ставить, вот серьезно говорю. Півмільйона вона ще не роблена. Да, это круто. Коробки жопа на Вольво. Як я це зрозумів? Орієнтовно на 60 км на годину, коли їдеш в такому нормальному режимі, починається вже таке подергування. Знаєте, от як вибита дорога гусеницями тяжелої техніки, і по ній їдете, так да-да-да-да-да-да, дригається. От такий приблизно самий ефект у мене зараз на 60 км на годину.
І це, скоріш за все, тут два варіанти може бути. Тут сам або бублік, мається на увазі гідротрансформатор, нормально в зачепленні, в зачепленні не працює. В блокування, о, правильно отак буде сказано. Або вже якісь із антенна. Або якийсь з пакетів посипався. В будь-якому випадку це не прям зараз треба робити, не терміново їхати, але розуміємо, що тиждень-другий і машина повинна встати на ремонт. До речі, знак подяки, контакти Євгена я залишу під відео. Щоб не писали, не телефонували, не обрували нам телефон, дайте нам срочно. Євген, друзі, всі контакти завжди наших гостей, вони є під відео. До нас дуже багато людей звертаються, і на вході ми їм розповідаємо, які болячки є у різних коробок. І дуже багато людей хочуть або ДСГ, або залишаються на автоматі, мається на увазі на самому гідротрансформаторі. І тут вже запитання на початку, щоб потім не було проблем з коробкою, в тому числі, які коробки обирати, які саме найлегше в користуванні, в експлуатації? Ой, ні, теж так не відвечу. Не відвечу, от людям. А от ми підготовлені. Люди люблять формулу успіху, в якій ми знаємо список автомобілів, де стоять безгеморойні коробки, і просто є ось такий список, і в будь-якому випадку з цього можна обрати собі там седан, універсал, хатчбек, кросовер, будь-що. Ну, тобто нам в тому форматі легше. Ну, є теж такі поняття ремонтопригодності і то, що чоловіку зможеш смотреть в глаза потім. ЗФ, Айсен, джатки, варіатори більшинство, ні, так, ремонтируєш, робиш з ними по максимуму все, що можеш зробити, але, к сожалению, Нісани дуже часто з заводу проїжджають 50-60 тисяч і все, варіатор. Це на всьому новому. Ну, тут же ж справа заключається в тому, що навіть якщо заїхати на гідротрансформаторі і своєчасно відловити перегрів і потім виїхати, то це набагато... Це майже безболісно, да, в порівнянні з, якщо засадив в пісок той самий варіатор. Ну, то біда. І це вже все, це вже приплили тапки к берегу, як то кажуть. Да, діло все в тому, що варіатор сразу же може загризть цепь і загризть конуса, а гідротрансформатор просто перегріється і все, і буде собі далі працювати. А от варіатор може умереть прямо там. Или цепь разорвется. Ну, цепь разорвется... Часто. Та ладно. Часто. Я ні разу не бачив. Ні, ну ви, я розумію, що бачили ще не такі, як ми бачимо часто розпілені машини, там, зліплені з говна і палок. Точно так же, напевно, ви бачите і розорвані цепки. Хоча я, чесно кажучи, от на свої очі в житті ні разу не бачив розірвані цепи. Що ще треба знати про варіатор? Як варіатор треба використовувати... Я, напевно, перефразую, як людям строїти своє майбутнє життя, якщо вони розуміють, що вони купують варіатор. От, наприклад, дуже багато людей думають, я куплю собі джип, джип – це повнопривідна штука, і причому джип – це не в форматі сам автомобіль, марка автомобіля, а щось повнопривідне і таке кросоверообразне, але там може стояти запросто варіатор. І як людям з цим жити? Як людям пояснити, що у вас є класна машина, але в говно соватися на ній не можна? Тут таке діло, пояснити, що говно соватися не можна. Ну, так і поясняємо, в принципі. Так і об'ясняємо, що... А навіщо тоді роблять такі машини? Ну, її ж не під говно розробляють. Її розробляють там куди-то, не знаю, в Альпи заїхати, на якусь гору на лижах покататися, або, ну, ніяк не для болота. Ну, хоча, ви знаєте, люди їздять і по болоту, і на варіаторах, Субару, наприклад, в принципі, все прекрасно. Ну, опять-таки, заїхати на варіатори в Альбі – це по асфальтованій дорозі. Там, да, де рівне, нормальне щеплення прогнозовано, бо сама болюча тема для варіатора – це саме про буксовки. От коли ви буксуєте, а потім у вас щеплення з дороги, в цей момент у вас варіатор просто виходить з ладу. Тяжело щось сказати, тому що наші люди все одно вважають, що іменно моя ласточка, вона саме проходима буде, і я обов'язково проїду цей брод. Ну, тут... Ну, пусть мечтають, контакт Євгенія внизу. Да, я скажу так, останнє слово, моя ласточка, саме класна. Да. Все, далі, да, тексту нема. Вот.
все равно ж все, покупая машину, обязательно ее там где-то проверят. Ну, это не означает, что она поломается. Главное — это замена масла. Все, обслужил, в принципе, можешь ездить, но с умом. У вас же он Volvo ездит. В ближайшем будущем вариаторов будет еще больше по конечно. Прайсе? Или да, так все-таки есть сейчас... надежда на справедливость? Нет, так в принципе нету надежды на справедливость. Да, все будет делаться для зарабатывания денег концернами, поскольку то, что я сказал, гидротрансформаторы уже делают неремонтопригодные. Почему это делают? Ну, если раньше вот разрезать муфту, отремонтировать ее, $150-250, сейчас нет, пойди, вон, купи новый трансформатор. А чому їх зробили? Не так. В будь-якому випадку є щось, що можна завжди відремонтувати. Невже там така конструкція, що її навіть розпилити не можна? Не можна. Розпилити-то можна все, а от зібрати. Це яким не ремонтопригодний зараз гідротрансформатор? К сожалению, нові Hyundai. Почему они вот это начали делать, непонятно. Это вот Палисады, Санта-Фешки новые. Ну, уже, кстати, не новые, уже более новые вышел. Да. Ті, що доїжджають до нас, сторонний ринок. Мерседесы. Мерседесы уже давно это, в принципе, начали. Там есть муфты такие у них с системами старт-стоп. Там внутри муфты балансиры стоят. Ее желательно ставить новые, потому что машины премиальные. А делать, вы понимаете, если там 6.3 битурбо, ну, делать как-то, пытаться что-то собрать, ну, мы знаем, как эти машины эксплуатируются, то лучше даже не пытаться. Да як вони эксплуатируются, стоять на парковках, іноді виїжджає бірнаут вокруг мандарина 4 раза, ну, потім знову на парковочку, все, як їх там можуть эксплуатувати? Большинство муфт, слава богу, пригодне еще к ремонту. Ну, есть момент. Гаразд, скільки коштує гідротрансформатор в середньому? Наприклад, на Hyundai, той самий Santa Fe або Palisade? Где-то порядка $500-700. Дзинь. В принципе, ну, в принципе, не так и дорого. На Мерс где-то 1,5 евро. Ну, мається на увазі той Мерс, що буде тримати крутящий момент такий, ну, да, да. Паровозний. Просьба только клиентов, чтобы вот сейчас вот огромная такая движуха началась, вот я все меняю, мне все делают, ставьте оригинальные фильтра и прокладки. Не китайское вот это вот шлак, который не может через себя даже масло пропустить. Оно недорогое, оно очень недорогое, все вот оригинальное, оно есть. Но почему-то люди покупают, не буду произносить эти фирмы, но... Я розкажу, чому так відбувається. Справа в тому, до нас ми зараз дуже ретельно шукаємо собі людину в роботі, відділ по роботі з умовниками, і там до нас дуже часто гості – це люди, що приходять з іншої компанії з продажу автозапчастин. Так от, політики компанії людей заставляють продавати щось там, де більше маржа, щоб на виході можна було більше запрацювати. І саме такі незадоволені люди потім від них уходять. Тобто ідейні, вони кажуть, ну нахер. Оригінал коштує, ну, на 7 баксів дорожче, та ну там же ж маржа на ньому $2, на куди? Так є дешевле, от же ж да, ось прикол. Тут, і там сразу маржа там 90%. Да. Ну, і зрозуміло, що потім люди потім на виході їм кажуть, та ні, різниці ніякої нема, все ставимо, о, отак. А потім ми приїжджаємо на машини, так голову піднімаєш, що з неї тече, як со свині, коли ножа під ребра даєш. Еще плохо то, что при установке неоригинальных прокладок поддона, они, например, резиновые или паранитовые, она толще оригинальной раза в 3. И вот там порядка 20 болтиков, поскольку толстую прокладку надо вжать, поддон деформируется, к нам приезжают, у меня нету китайских прокладок, у меня есть только оригинальная. А мы ее уже не можем поставить, поскольку у него поддон в 20 местах, там где болтик был закручен, он выгнут. Ты ставишь оригинальную прокладку, она течет. И ты получаешься таким... Что вы мне поставили? У меня же не текло. Клиент должен сам это контролировать. Все взрослые умные люди. И, ну, хотя бы просить, ставьте мне оригинальное. Не просто пригнал машину на сервис, поменяйте масло. Ну, надо ставить задачи. Якісь кумедні історії є про варіатор чи про гідротрансформатор, що люди приїжджають і не зовсім розуміють, що відбулося? Ні, бувають, да, люди купляють автомобіль. До нас люди приїздять на заміну оливи, а я сажусь заганять машину, драйв, удар.
Ребята, ну принесіть діагностику, під'єднаюсь, так вона в аварійному режимі. А як ви? Так ні, нам сказали, що це варіатор, і, тобто автомат продали коробку, вона от этот драйв, дух, загрузилась стичком і поїхала в одній передачі. Тобто людям продають навіть в аварійному режимі, короче, це умельці, продати неробочу коробку, машину з неробочою коробкою чоловіку і... сказати, що це варіатор. Юмору в нашому житті вистачає, а тепер ми поспілкуємося про, як то скажуть, технологічні коробки, це з подвійним щепленням, це роботи. Що про роботів можете розказати? Своєобразні коробки, які можуть преподнести сюрприз без всяких признаків того, що вона може зараз вийти із строя. Вот в этом-то, в принципе, и самая такая большая неприятность этих роботов. Очень часто люди звонят, что я вот заехал в супермаркет за продуктами, а выехать уже никуда не могу. В чем причина? Как правило, выход из строя электроники, мехатроника. Как это передбачити? Никак. Вот вообще никак. Запрещено прикуривать кого-то или прикуривать самому от кого-то. Это скачки напряжения, которые выпаливают электронные блоки. А так вообще никак. Вот так, как, скажем так, телефон у вас может, там, не дай бог, не включиться утром, так и, в принципе, электроника в блоке мехатроника. Це ми, якщо кажемо про ваговську групу, але ж роботи є... Є роботи у Форда, у Вольво. Форди сухие. Так Ford Volvo – це ж одна історія. Ну так, да, тільки Volvo має своє програмне забезпечення. Ну, інша прошивка, так само, як у Renault, по суті, та коробка одна і та сама, але по факту різне програмне забезпечення. Там ще є... Которое щадить механічну часть. Volvo... А яким чином вона щадить? Мається на увазі саму точку дотику робить? Так, да. Вона не дає трогатися. Якщо Ford буде у вас трогатися з пробуксовкою, Volvo у вас никогда не поедет с пробуксовкой на роботе. Она поедет плавненько, она так плавненько, красивенько, правильно поедет. То Ford будет там рвать из-под себя на роботе, это без проблем. Соответственно, Куги, Форды выхаживают в среднем 100 тысяч завод. Хотя бывали у нас случаи, что и человек 500 тысяч проехал. Но это одна машина за всю нашу практику. В среднем Куга 100 тысяч. Вольво ездит по 200, по 300 тысяч без проблем. Вот, Volvo... И там PowerShift, правильно разумею? Один и тот же. Один и тот же PowerShift, но Volvo ездит лучше. На Renault же та сама коробка, тільки... Называется якось EDC-6. Да. Чи та сама коробка. И там також інше програмне забезпечення. На що треба звертати увагу роботам, які приїхали з Америки? Ой, тут, да, тут тяжело на щось звернути увагу, тому що неізвісно, скільки ця машинка. Як я людям розказую, із-за чого в Америці вони ламаються первонаперво. Попадає в ДТП машина, це якщо взяти Фієсту, Фокус, 2-літровий, 1.6, стоит сухое сцепление двухдисковое, два электромотора, которые соединены с вилками. Червячной парой. Червячная пара, да, которая поднимает выжимной подшипник. Вот. Вот эта вот червячная пара является вот этой ахиллесовой пятой. Если машина попала в Америке в ДТП, она стоит долгое время. Потом она долгое время плывет там морем или еще приплывает сюда и опять где-то стоит, пока ее там сделают. Червячная пара. А море – це вологість. Да. Навіть якщо в сухому штаті була, то потім море – це 100% вологість. Да. Вологість салона і... Заржавевает червячная пара или заржавевают ролики, там устройство вилки, оно хитренькое чуть-чуть, ну... Там все на подшипничках сделано. Вот банально ржавчина во время перевозки, ремонта, ржавчина убивает эти повершифтики. Ну как, сцепление поменял-то и будешь ездить, но сцепление стоит там порядка 40 тысяч гривен, плюс работа по его замене. Дороговизна. Просто машины там
5-6 тисяч стоїть, а от Чи можна вийти з положення таким чином, що просто поміняти вілки, оці з все те, що може ржавіти, зразу підкинуть нове і їздить собі далі щасливо, як на Рено. Їм даже ревізію можна зробити цим вілкам, їх не обов'язково даже міняти. Їх можна частично розібрати. Вот, убрать вот ту, вот там у вас видео тоже было про форды, там где ребята удаляли вот это вот следы износа сцепления, то есть ревизию можно сделать, но это же все опять же таки упирается в стоимость. Да, никто этим, как правило, не занимается. Машина если ездит, то она ездит, если уже какие-то проблемы, то их начинают решать. А если какие-то проблемы, адаптацию и в принципе на сам рынок? Адаптация стрёмна. Она может ездить, машина, а человек хочет сделать адаптацию, она может не пройти адаптацию, и она уже не поедет так, как она ездила. Потому что при прохождении адаптации первым делом она сбрасывает предыдущую адаптацию, которая там годами уже набрана, и все. А новую адаптацию она не может сделать, поскольку у нее вилочка там подклинивает, и она не может, электроника видит, что поднимается там крутящий момент или еще что-то, и не может выполнить адаптацию. Я людям говорю, что вы адаптации делайте только если вы полностью уверены в коробке, что там стоит там новое сцепление, мехатроник всегда под вопросом. Це мова йде зараз для уточнення, тому що адаптація є на різних коробках, а мова йде саме про адаптацію робота. Адаптація мається на увазі, що таке адаптація? Це показати системі, наскільки тонкий залишився диск щеплення і де є сам момент щеплення. Тобто всі механізми, що крутяться, вони повинні зрозуміти, де саме є момент щеплення. Тому що воно туди доходить швидесенько, потім там зупиняється і потім вже прижимає диск. Так як ви на механічній коробці відпускаєте педаль щеплення, так само робить і робот. Але якщо є якийсь бруд на цих механізмах і ржа всяке таке, воно робить трошки біди. І зношений демпферний маховік у Volkswagen. Коли вона намагається тронути сцеплення для адаптації, а маховіка вже як такового нету. Там вже просто розбита болванка. Вона бачить удар по сцепленню, одразу ж відпускає його, пише, все, перевищен момент крутящий. Все, адаптацию вы не пройдете. Это особенно дизеля 1.6 фольксвагеновские, в принципе, семиступенчатые сухие роботы, достаточно классные коробки, все. Но просто надо все делать по технологическому процессу. Если замена сцепления, она обязательно идет с заменой демпферного маховика. Вот. Люди начинают... В чем-то прикол... А навіщо? Він же нормальний, я зараз собі зекономлю, буде все чудово. Тяжесть ремонту, потому что человек начинает упираться как-то, ну, понятное дело, что было бы куча денег, никто бы не упирался, но давайте попробуем. Вот это давайте попробуем, потом выходит твой затраченный труд, и мы все равно приходим к новому маховику, который человек не хотел ставить. Як з точки зору майстра пояснити людям на пальцях різницю між гідротрансформатором, варіатором, роботизованою коробкою передач? Ну і звісно, що механічною. Хоча, а до вас механічні приїжджають на ремонт? Ми ж не ремонтуємо, тільки автомати. Тому що вони не ламаються? Та ні, ламаються механіки, ламаються, все ламається. Варіатор, гідротрансформатор, кстати, это такое, он же є як і в автоматі, так і в варіаторі. То есть вариаторы есть безгидротрансформаторные, есть с гидротрансформаторные. Ну, вариатор – это конуса, цепь, два стартовых пакета. Один пакет для движения вперед, чтобы коробка начала, другой пакет для движения назад, чтобы коробка поехала. Ну и планетарный редукторчик, самый слабый. Все, все остальное происходит за счет конуса, цепь, работа. То есть изменение конуса приводит к изменению передаточного числа. Гидротрансформатор присутствует тоже в вариаторе. Вот джатки, они все на гидротрансформаторах. Аудюхи, ауди-вариаторы, они без гидротрансформаторов. Там стартовый пакет выполняет роль гидротрансформатора. Автомат-коробка – это планетарные редуктора, которые меняют свои передаточные отношения за счет блокировки одного или нескольких планетарных редукторов. Там меняется передаточное число, но это надо вникать, так я на руках, на пальцах не объясню. Вот, но робот это, в принципе, механика, только сцепление сухое или мокрое, там уже робот выполняет моменты замыкания сцеплений и переключения передач. Какая разница между сухим и вологим роботом?
мокрим, вибачте. Сухое масло есть что там, что там. То есть шестерни у нас в любом случае в масле купаются, только там сцепление смазывается маслом и включается гидравликой. А в сухом роботе сцепление идет полностью сухое, как у нас в классических механических коробках, только там два диска в моноблоке собраны, и включается механическим методом. У меня девушка ездит на Шкоде на сухом сцеплении, она проехала, она на 300 тысячах, это ДСГ 7, она приехала, говорит: «Жень, вот ее дергает». Я говорю: «Вик, ну да, дергает, уже надо менять сцепление». Она говорит: «Что может быть плохого из-за того, что вот…» Я говорю: «Ну, в принципе, это дискомфорт вот по езде». Она говорит: «Ну, поломки не ведет?» Я говорю: «Не ведет. По цене не изменится, что ты сейчас там приедешь, что ты еще там какое-то время поездишь. Все равно там маховик поменять и сцепление, все, там и сальники первичных валов». Ну вот она проехала 400 тысяч на сухом сцеплении по городу на Шкоде. Ну, сцепление это да, это ж если ездить на ДСГ Киев-Львов, оно отъездит миллион. Потому что, а вот по городу, это ж то, так как люди, стиль торможения. Кто-то тормозит там с 200 в пол, а кто-то плавненько подъезжает. Это ресурсная деталь сцепления, все построено на трении. Подпалил сцепление где-то, все, будет она тебе дергаться всю жизнь, даже если ты новое сцепление поставишь. Масло попало, не дай бог, на сцепление, все то же самое. Мається на увазі зараз спілкування про робот сухий? Так, да, да. Я просто, вот люди там типа: «А, вот мокрые ездят класно». Ну і сухие тоже неплохо ездят. Ну робот – это робот. Все, хто їх имеют, в принципі, они понимают, с чем они вот живут. Что у них ДСГ-коробки, это все начитаны, все в группах. Гаразд, скільки в середньому коштує відремонтувати автомат, скільки коштує відремонтувати, ну, наприклад, робота сухого, робота мокрого, і скільки коштує відремонтувати самого варіатора? Беремо… Усредненні ціни, да. Говорю. Значить, варіатори в середньому 1800-2500 доларів варіатор. Автомат тоже средний, 1400-1900, это средние ремонты. Там бывают у автоматов там еще с раздатками беды, там сгнила шлицевая, у хюндаев это очень часто, там еще доплюсовываются. Роботы, смотрите, если брать Volkswagen, у него сцепление в среднем стоит 400 долларов, у Форда, который там гораздо дешевле автомобиль, у него стоит 1000 долларов сцепление. Я думаю, что за 1000 еще пошукаючи. Да. Ну вот где-то в среднем там на Фордик там 40-44 тысячи гривен. У Volkswagen 400 долларов. Volkswagen делается, это если сцепление. Если у Форда, если человек долго ездил на подклинивающих вилках, на фордовском роботе, у него выгорает блок TCM, так называемый банан. Он стоит китайский в OLX там по 400 долларов, оригинальные где-то в среднем там 800-900 долларов. Плюс зашивка этого банана 100 долларов, ну 50-100 долларов. 100 долларов берем, потому что 50 это… Консервная прошивка, как то кажут. Не, обнадеживаешь на 50, потом выходит не 50. То есть вот берем Ford, сцепление 1000 долларов, банан 900, плюс зашивка там 1000 долларов, вот уже 2000 долларов. Это Фордик, который стоил 5000 долларов в Америке. Плюс замена этого всего 10 тысяч гривен, плюс масло, если оригинальное масло, там, по-моему, по 1100 гривен за литр, там их 2 литра. Да, это Фордик. Фордик, да, это красота. Ну и плюс сальнички там, ну сальники копейки. Volkswagen, сцепление 400, маховик в среднем где-то так же. Работа где-то 1008 по замене. Да и в принципе все. У Volkswagen бывают еще там вилки, подшипники на вилках выходят из строя.
меняются либо эти подшипники, либо ставится вилка нового образца, которая уже Volkswagen там, принял свою ошибку, сделав нового образца вилки, которые уже не ломаются. Ну и гидравлическая часть у Volkswagen тоже выходит часто из строя. Это трескается блок мехатроника, там гидроаккумулятор вырывает у них. Вот, но слава богу, Volkswagen, вот сейчас уже там через сколько, 10 лет эксплуатации этих автомобилей, когда туда уже наставилась куча Китая, куча там самоточенных этих блоков, которые все, дай бог, чтобы ездило какое-то время, они выпустили сейчас оригинальный ремкомплект, слава богу, мы их сейчас ставим, все вообще класс. Стоит это порядка там $600-700, это если трещина в гидравлической части мехатроника. Ремонт. Ну, коротше, от такі є ціни. То якщо повна шляпа, то ДСГ отримувати трошки дешевше, ніж все остальне. Оно непредсказуемо ламається, ДСГ. Автомат как-то вот, вот, ну, бывают случаи, что автомат все встал, там насос разлетелся, но это уже люди тоже, они уже слышали, что коробка давно неправильно работала, и та еще поездит вот в таком плане. А ДСГ непредсказуемо. Когда война началась, очень много людей звонило из Германии. Вот мы стали, что делать? Я говорю, я не знаю, что делать. Ну вот реально, что делать, я не знаю. Ну, на официал ехать и покупать новый мехатроник. Третьего не дано. Кто там что сделает? Які побажання людям на фіналі, можна сказати, у тих, у кого не механічна коробка, а коробка передач взагалі? На що їм треба звертати увагу? Як часто міняти мастило, ми вже сказали, в середньому там 40-60 тисяч, і хоча ви казали 30-40. Ні, 30-40, 60 не, не треба їздити, це вже забагато. Ну, да, даже люди должны понимать, что где-то вот он ехал, там буксировал прицеп какой-то, это было в жару. Он знает, что коробочка там, ну, конкретно сейчас получила очень сильную нагрузку, масло перегрелось. Приедь, поменяй масло, но это если особенно без фильтра, как вот у вас. Слил, залил, там тех 3,5 литра, ну, вообще никак не отобразятся. Ні, ну, за, загалом, це ж часткова заміна, а загалом там же ж мастило, скільки у мене, 12, здається? Ні, менше. Я думаю, що десь 8,5-9. Так, да, щось біля 9, да. Точно. Там 10 кварт я купував, да, і да. Коли повну заміну робив. Теж повну. Люди питають, повну заміну. Я людям на прикладі магнітофонної касети об'ясняю, що повна заміна – це не достали касету і другу вставили, все, ви повністю поміняли. Ні. Якщо у вас об'єм літрів в коробці літрів 8, ну беріть хоча б літрів 14 масла для того, щоб промити це все. Тому що ми не можемо його повністю забрати. Воно ж там міняється в будь-якому випадку змішуванням. Це мається на увазі, коли коробка стоїть на двигуні. Я собі міняв, коли вона отак на столі розібрався, воно витікло. Це стопудово. Да, ну, це вже при ремонті. Да. Ну так, це при ремонті. Але якщо, коли ви приїжджаєте на сервіс, треба зробити, ну, треба вдвічі більше масла брати, ніж скільки у вас є в коробці. Тоді ви можете промити повністю все. І в яких випадках не можна робити повну заміну масла? Ні в яких. Ні в яких. Її це круто. Просто, да, люди... Ну, краще пару часткових з там невеликим інтервалом, чи... Да, краще пару часткових. Да, краще пару часткових. Пару часткових – це, взагалі, не накладно по грошам. Це в любу секунду заїхав, зробив. Друзі, на цьому пропоную зафіналити. Якщо у вас були кейси, котрих ми не затронули, мається на увазі, якісь у вас були нестандартні ремонти, про котрі ми не згадали, а вони точно були, бо різних комедійних ситуацій в житті дуже багато, і нестандартних ремонтів також багато. Ми сьогодні затронули глибокий ремонт, мається на увазі, ви почули ціни, там, де треба міняти дуже багато чого. А іноді буває таке, що треба поміняти якісь, ну, наприклад, лише втулочки, тефлонові кольця. Це не так багато коштує. І саме дороге там снять, поставити коробку. Але якщо таке робить, то це приведе до того, що ви не будете потім попадати на безліч коштів. І дуже багато машина буде залишатися нерухома в сервісі, доки будуть там їхати запчастини. А не дай Боже, чогось не буде, то зависає ця машина, як Ford у нас був F-150. Чекали ми, чекали, не дочекалися. В ітогі з 5 коробок зробили, і потім вона поїхала.
Тому напишіть свої коменти. Ну, а з вами був Микола Тарануха, з вами був Євген. Контакти Євгена я залишу під відео. З вами була частина команди «Один авто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.